Так, ну що, друзі, всім привіт. Ми сьогодні будемо займатися підготовкою інфраструктури для деплойменту NSX Application платформи. І підготуємо сьогодні TANZU. Чому TANZU? Тому що якщо ми хочемо задеплоїти NSX Application Platform, відповідно, при деплойменті NSX Application Platform частина компонентів розгортається на Kubernetes кластері. Тобто нам потрібен буде Kubernetes. Деплоїти окремий Kubernetes я не бачу сенсу ніякого, тому що в нас є платформа, на якій ми можемо Kubernetes просто запустити. І відповідно це буде наш TANZU. Сьогодні ми зробимо базову конфігурацію, тобто саму базову інсталяцію, а потім окремо ще будемо доналаштовувати її для того, щоб задеплоїти туди NSX Application Platform. І піднімемо ще додаткові компоненти, які нам на Application Platform будуть потрібні. Це Grafana, це додатково, напевно, ще поки не знаю, чи будемо в зовнішній чи внутрішній танзовський харбор використовувати. Скоріш за все, тимчасово це буде внутрішній вбудований, але потім доведеться перейти на зовнішній харбор, тому що базовий харбор не є продакшн-системою, тобто в продуктиві використовувати його не досить добре. Для тестів, для девелопменту його достатньо, а для продуктиву його досить не сильно вистачає. Що нам потрібно для того, щоб TANZU підняти взагалі? Нам потрібно відповідні ліцензії на TANZU. Це ліцензії ESXi з аддоном Kubernetes. І після того, як ми проліцензуємо один із наших кластерів, він в мене вже проліцензований, нам потрібно буде йти в налаштування workload management. Workload management – це є на той самий TANZU, в якому це все і конфігурується. В нашому випадку в нас вже для TANZU є NSX. Тут така кільце залежностей. Без NSX TANZU нормально не задеплоїмо, без TANZU нормально NSX не додеплоїмо до кінця. Тож у нас є NSX, який відповідно підключений до нашого віцентру. Бачимо, що все окей, все піднято. На NSX в нас створені... У нас створено Tier 0 Gateway з конфігурацією BGP-шки, щоб можна було маршрутизуватися в основну інфраструктуру. Тобто налаштована BGP-шка. І, в принципі, створено декілька сегментів, я вже сегменти не буду заходити, там трошки є інформації лишньої. Створені базові сегменти для того, щоб підключити Tier 1 Gateway відповідно до моєї інфраструктури. Це все, що нам потрібно зі сторони NSX для того, щоб розгорнути TANZU. Тобто deployment TANZU йде, розгортаємо vSphere, віцентр ESXi, розгортаємо NSX, підключаємо NSX до відцентру, підключаємо, конфігуруємо Tier 1 Gateway, Tier 0 Gateway для нашої інфраструктури, створюємо декілька сегментів, щоб наші Tier 0, Tier 1 Gateway підключити до основної інфраструктури, налаштовуємо маршрутизацію і, в принципі, можемо йти деплоїти TANZU. Чому нам потрібна маршрутизація, чому нам потрібні додаткові роутери, зараз трошки розкажу окремо. І що у нас тут буде використовуватись. Конфігурація TANZU йде через Wizard готовий, через графіку, і тут у нас є два варіанти деплойменту. Деплоймент через NSXT, те, що ми зараз будемо робити, і деплоймент через vCenter Server Networks. У випадку, коли ми конфігуруємо через NSXT, вся маршрутизація, все повністю і робота TANZU, контейнерних мереж і всього іншого буде йти через NSXT, якщо ми використовуємо, і лоад-балансер NSXT-шний буде використовуватись. Якщо ми будемо використовувати vCenter Server Networks, це просто підключення до мереж, і у випадку, якщо нам вибрати vCenter Server Networks,
Він також буде вимагати від нас окремо сконфігурувати HA-проксі для того, щоб використовувати в якості лоад-балансеру і, відповідно, з назви випливаючи, HA-проксі для доступу до внутрішніх сервісів TANZU. Ми використовуємо NSXT, Next. Дивимося, що наші кластери відповідають вимогам NSXT. Відповідають вимогам NSXT і відповідають вимогам TANZU. У мене це лише один з двох кластерів. Другий кластер не відповідає вимогам. Тут є декілька несумісних речей. Ми його потім окремо проапгрейдимо і також сюди додамо. Він там трошки по-іншому задеплоєний. Вибрали наш кластер. Вибираємо розмір віртуальних машин. Це наші віртуальні машини, зверну увагу, для control plane. В залежності від того, скільки контейнерів, скільки користувачів, скільки сервісів буде використовуватись в TANZU разом, вибираємо відповідний розмір менеджмент машинок. В нашому випадку достатньо буде small. Small – це найменша інфраструктура, яка може використовуватись в продуктиві. Tiny – це, відповідно, для тест девелопмент тільки. І в Tiny режимі декілька разів може не задеплоїтись TANZU взагалі. Були такі кейси, це нормально. А якщо інфраструктура трошки повільна, не вистачає ресурсів, то іноді вискакують таймаути. Все ж таки 8 ГБ операційної пам'яті і 2 CPU досить мало для Control VM. Тому краще відразу small. Конфігуруємо сториджі для наших Control Plane VM і для додаткових дисків. Перше вибираємо для Control Plane Node, для наших віртуальних машин, відповідно, ми будемо використовувати VSAN. Якщо ми хочемо використовувати не VSAN, а щось інше, то звертаю увагу, що у нас тут немає вибору датастору, у нас є вибір лише політик. Тому якщо ми вибираємо не VSAN-овський датастор, а щось інше, то нам спочатку потрібно на наші датастори повісити теги. Зараз я покажу. Ну, наприклад, на iSCSI main. Це нам не цікавить. Відповідно, додаємо новий тег, assign тег. Вибираємо або із існуючих, або додаємо новий тег. Називаємо його там iSCSI main create. Який-то символ лишній, ну і ладно. Зараз вже не створиться з цим символом. SCSI. Все. Create. А, він його не може створити, тому що в мене зараз там операція, яка йде на DataStore. Да. Поки операція йде, створити не можна, тег не дає. Давайте ще раз його спробую, може проб'є. Ні, не дає. Ладно. Поки операція з датастором іде, неможливо створити тег, неможливо системні параметри змінити, але ідею ви зрозуміли. Створили тег, далі в policy and profiles необхідно створити storage policy для цього тегу. Ну, наприклад, ось у мене є iSCSI, який іде по тег iSCSI. Він, до речі, може не здавати iSCSI створити, тому що вже такий тег є. Відповідно, створюємо storage policy і далі при деплойменті обираємо тут storage policy. Коли вибрали storage policy, view data stores, можемо подивитися, які data store до цієї storage policy прив'язані. Він не давав вибрати, тому що вже, як бачите, в мене тег такий існував. Треба було подивитись спочатку, які теги в мене є. Ми вже будемо деплоїти все на VSAN, відповідно VSAN RAID 5. Обираємо. Це моя політика, з назви зрозуміло, що це RAID 5 буде. Next. І йдемо в конфігурацію менеджмент мережі. Для менеджмент мережі нам потрібно буде
декілька IP-шок. В цю мережу будуть включатись у нас Control Plane VM. Control Plane VM і Sphere-led процесор на кожному хості. Відповідно, ми будемо включати їх в Native VLAN. Це нативний VLAN, в якому в мене менеджмент знаходиться. І сюди нам необхідно буде вказати Starting IP адрес. Як бачите, він просить Starting IP адрес. Він не просить вказати відповідно всю мережу, яку ми сюди виділяємо. Він сам буде обирати, скільки IP адресів йому потрібно. Мінімально, що звідси нам потрібно буде, це мінімум 3 Control Plane VM плюс окремо Sphere-led процеси на кожному хості. Тобто, якщо у мене зараз використовується 4 хости плюс 3 віртуальних машини Control Plane, це буде в мене 7 IP-адресів. Але, окрім оцих IP-шників, нам ще потрібен запас. Запас на випадок, якщо ми будемо, коли ми будемо апгрейдити TANZU. При апгрейді, апгрейд іде таким чином, що деплоюється четверта Control Plane VM з наступним відповідно IP-адресом, і потім попередні таким чином виводяться з роботи. Тобто один додеплоїли, старий якийсь видалили. Один додеплоїли, старий видалили. Тому IP-шок нам треба відповідно кількість хостів плюс 3 і плюс 1 про запас. 8 IP-шок. Я зараз швиденько гляну, яка в мене там адресація вільна. І ми поставимо, напевно, зі 120-го IP-шника. 10, 123, 1, 120. Це наш Starting IP. Відповідно, перша віртуалка отримує 120, друга 121 і так далі. І кожен далі піде добирати собі IP-шники. Маска мережі. Gateway. DNS-сервер, з яким будемо працювати, домен я не використовую, і наші NTP-сервер. Здається, їх там через кому можна записати. Хай буде оцей тоді. Next. Далі нам потрібно вибрати наш відповідно workload network. Workload network – це наші мережі, з якими буде працювати відповідно сам Kubernetes. Тут у нас вибираємо наш distributed switch, на якому ми будемо працювати. Distributed switch підтягнутий у нас до NSX, відповідно вибираємо Edge Cluster, на якому буде створено наш NSX Edge Tier 1 Gateway для роботи з TANZU. Прописуємо API Server Endpoint FQDN. Якщо ми будемо використовувати відповідно FQDN для доступу до API серверу, а не IP адресацію, ми можемо сюди прописати FQDN відразу. Я буду IP адресацію використовувати, як бачите, в мене усюди IP-шки без DNS-ів. Відповідно, FQDN я не пишу. DNS-сервер, з якого будемо брати, і конфігурація, відповідно, мереж для ingress-egress трафіку, сервісного трафіку і подів. Нам потрібно, відповідно, раз, два, три, чотири мережі. Ми будемо використовувати мережі 10, 100, відповідно, 1. /24 поставимо. Можна менше використовувати. Нам для тестів цього достатньо. Сервіс, відповідно, 100/24. Береш і бере. А тут я не пам'ятаю, чи можна нам менші мережі взяти.
10102, 10103.0/24, 10104.0/24. Чотири мережі підряд я взяв собі по /24, нам цього вистачить для тестів вище крищі. Це. Відповідно, ці мережі повинні в нас маршрутизуватися з нашої інфраструктури. Якщо вони не маршрутизуються, відповідно, всередину Kubernetes ми не отримуємо доступу, і деплоймент Tanzu не завершиться, тому що при розгортанні Tanzu в самому Kubernetes також деяка конфігурація виконується. Тобто з нашого відцентру, з нашої менеджмент-мережі, ми маємо отримати доступ до цих мереж. Next. Далі нас просить обрати Content Library, де будуть зберігатися образи для Tanzu Kubernetes Grid. Здається, там вже яка-то є Content Library, і ми її вже і використаємо. Можна використовувати існуючу, можна створити нову. Різниці ніякої. Туди просто будуть образи складатися. Next. Дивимось нашу конфігурацію, якщо потрібно, рев'ю. І, в принципі, фініш. І, як бачимо, він жалується, що все ж таки мережа /24 йому мало. Треба не менше /23. Ну, відповідно, ми зараз зробимо /23. Тоді ця мережа в нас стане 3, 4, 5. Next, next. Ще раз перевіряємо фініш. Все. Як бачимо, конфігурація у нас пройшла, і зараз чекаємо, поки пройде деплоймент. Так, ну що, любі друзі, всього пройшло з 9 години 29 хвилин до 2 години 16 хвилин ночі, і деплоймент завершено успішно. Жодного траблшутінгу, жодних змін в конфігурації за момент перерви не було. Задеплоїлося з першого разу, без жодних проблем, без жодних якихось ерорів.